Мене звати Владислав, я головний корабельний старшина. Водолазом я вже служу десь 4 роки. Бойові плавці – це водолази, які виконують бойові завдання. Тобто огляди споруд, мінування, тобто знешкодження бойових плавців таких же самих, тільки з іншої сторони. Тобто війна для нас почалася давно і для нас нічого не змінилося. Я у 2012 році пішов на службу на строкову в Севастополі. І там для мене все це почалося вже, з Криму. Тобто так же само для сім'ї, для дружини нічого не змінилося, тому що я постійно був на роботі, постійно ми виконували завдання. Єдине таке змінилося, я ще більше полюбив народ України. Я побачив, як в перший день вони всі згрупувалися, просто люди всі, як не знаю, як працювали, як один організм. Люди збирають там мільйони на Байрактари, на це. Я пишаюся такими людьми. Для таких людей, я не знаю, ну, життя не жалко служити. Цей народ ніхто ніколи не здаває. Звичайно, що коли почалась повномасштабна війна, то коли почали гибнути мирне населення, це трохи почало чіпляти ще більше, тобто мотивувати, ставати краще і більш сильніше лупашити ворога. За деякі моменти їм ніколи не присягну жодну російську людину. Це також їх проблема їхнього всього народу. Не треба звинувачувати там тільки окремих там військових або їхнього президента. Це, як би сказати, вина всього російського народу. Вони зробили свій вклад в цю війну. Найскладніше – це дивитись батькам на нас. Тому що батьки всі хотіли, щоб ми були, напевно, другими. Вони думали, що ми станемо щасливими, де-то в кабінетах будемо сидіти. А ми вибрали інакший путь. Думаю, саме тяжче – це батькам. І розуміти, що твої батьки – страх підвести батьків. А так, важкого. Бойова підготовка, до неї звикаєш, якщо ти цим живеш, якщо це тобі дійсно потрібно, а потрібно це для того, щоб вижити. Ти це розумієш, і це не важко. Для того, щоб стати водолазом, треба дуже гарні фізичні навички. Там при поступленні в водолазну школу ви маєте здати заліки. Ці заліки прирівнюються по рівню фізичної підготовки. Не як, ну, в інших странах вони також є для вступу, щоб стати водолазом, але в нас вони вищі, ніж у них. Тобто, якщо людина ніколи не займалася плаванням, вона це не зробить. І якщо в неї низький рівень фізичної підготовки, вона не пропливе просто. Водолазна справа на самому ділі дуже важка. Дуже великі нагрузки йдуть на організм. На серце, на легені, на всі, як би сказати. Це тільки люди говорять, які цим не займалися, що плавати – це полезно для спини. Ну, якщо ти на собі потягаєш це спорядження, балон важить приблизно 10 кг, 15 кг, в зависимості від того, як він великий. Плюс для вирівнювання плавучості, є там, називається нульова плавучість, на себе вішаєш груза. Від 8 до 12 кг тільки грузів треба на себе поцепити. Плюс спорядження. Плюс, якщо ви йдете якось виконувати роботу, то ви там берете з собою інструмент якийсь. Ну і якби плить цим всім під водою не так уж легко. Особливо, якщо треба там на якісь дальні дистанції це робити. І ще треба економити повітря, щоб виконати завдання. Бойових операцій за 10 років служби було багато. Ми прийняли участь, щоб, як би сказати, зберегти Одесу. Думаю, частина того, що ми зробили, це був вклад, і саме цьому там не пройшли висадки десанта в Одесі, можливо, так. Це не тільки наша заслуга, це заслуга кожного матроса, який служить в військово-морських силах. І не тільки в військово-морських силах. Це, як би сказати, це велике ядро, яке товкають маленькі люди. Наші водолази кожного дня виконують завдання. Кожен день де-то роблять огляди якихось споруд. Тобто зараз це дуже страшно робити, насправді. Ну, ці хлопці дуже мужні, тому що вони спускаються під воду. І навіть якщо десь у 500 метрах прилетить і щось зірветься в воді, то у них є великі шанси загинути.
Якщо у вас на суші осколки не достануть, то там їх просто заглушать. Вони получать баротравму і либо будуть в шоковому состоянии, либо порвуться перепонки і вони не виживуть. Ну, я дуже пишаюся службою в цьому підрозділі. Це мені вдалося не з першого разу. Не з першого разу мене взяли цей підрозділ. Здається, з третього разу. Ну, я все ж добився свого. У нас був відбір тоді, 2 тижні. Тобто там виживали сильніші. Ну, все-таки зайшов до цього. Цього підрозділу він не так довго, як він існує, як те, що він заслужив свій авторитет військово-морських силах. Приходять хлопці, яким 18 років, і я думаю про те, що коли почалась війна, їм було 10. Всю свою, як би сказати, доросле життя я провів на війні. З 20 років і по цей день. Тобто, коли люди збирали гроші на Турцію, то ми в той час воювали. Ця війна, тобто, зробила з людей тих, ким вони стали. Я завжди службу в армії і країну свою прирівнюю до матері. Якщо твоя мати захворіє, то ти підеш нову шукати, яка буде здорова. Так же саме з країною. Ну як це жити в іншій країні? Мрія, що, щасливу сім'ю у мирній країні. Сім'я вже є, осталась мирна країна. Вперед до перемоги.